Ми зібралися відсвяткувати День прапора. Співали, танцювали. Співати і танцювати маленькі хлопчики і дівчата прийшли у вишиванках, а з ними і вихователі дитячого садочку. Малеча не лише спостерігала за святом. Кожен хотів стати його частинкою. Хтось заплітав із стрічок жовто-блакитний прапор, хтось грався із долонями у кольорах українського стягу, а поруч викладали об'ємний прапор України за допомогою кольорового паперу, кожну частинку якого малеча ретельно саджала на клей. Ми сьогодні прийшли в садик нарядний і білі. І рисуємо коврик. І будемо бити пісню, коли коврик за мною рисуємо. Діти дуже раді тому, що у нас є таке чудове свято. Вони радіють за нашу державу, за кожну, за посмішку, за мир, за сонечко, яке сяє над нами. До свята діти готувалися заздалегідь. Встигли намалювати, а вихователі розвісити по всій території дитячого садочку малюнки малечі. У кожного учасника свята в руках був жовто-блакитний прапорець. Маленькі, як і самі його власники, але справжні. Діти міцно тримали його в руках і радісно розмахували символом своєї держави. Ми святкували День прапору. Я люблю свою країну. Хочу, щоб в ній був мир і злагода. Олександр Славний, Олександр Вернігоров, Опенюс, телеканал «Відкритий».